не знають, де шукати захисту і справедливості, ошукані і обдурені, у кого відібрали житло. Коли створювалася нова система реєстрації нерухомості, експерти попереджали про прогалини в законі, через які шахраї зможуть легко відібрати чуже майно. Держава, точніше Верховна Рада, вкотре породила правову вакханалію, а втілюють її приватні нотаріуси та судді. Отак, живеш у власній квартирі з 10 років і раптом на порозі постають кремезні чоловіки і викидають з помешкання, кажучи, було ваше, стало наше. Про способи відбору житла Уляна Дрючкова із усіма подробицями. Дніпропетровськ. У трикімнатній квартирі цього будинку мешкала сім'я Ушеніних. У 2007-му вони емігрували в Німеччину. В оселю пустили знайомого – квартирантом. Коли захотіли виселити, перестав платити і почав погрожувати. Сергій Щусь – це наш знайомий. Ми звернулись в СБУ і звернулись в жовтневий райвідділ. О тому, що наш квартирант не хоче з'їжджати, що він хоче цю квартиру у нас відняти. Глухо. Їхня представниця зібрала необхідні документи і пішла до суду, аби виставити проблемного квартиранта. Паралельно звернулася у Державну реєстраційну службу. Право на помешкання треба було зареєструвати ще й в електронному реєстрі. А поки чекали на свідоцтво, їхню квартиру без них продали. Зділка була завершена по цьому паспорту Ушеніни, который украинский, который сдан в РУВД в 2007 году. Сделка оформлена 3 февраля 2015 года. При этом моя доверительница, она официально числится на работе. 3 числа она была на работе в Германии. Хто грав роль власниці Ушеніної? Звідки взявся паспорт, який уже 7 років як мали знищити? Та хто став щасливим власником квартири з сюрпризом? У помешканні, яке донедавна належало Ушеніним, мертва тиша. Я думаю, що там нікого немає. У представниці Ушеніних усі документи на квартиру, але потрапити сюди ні вона, ні родичі сім'ї не можуть. Попереду суд на місяці, а то й роки. Ну, дірки в законі, які використовувалися для реалізації цієї схеми. Ну, помимо уголовного діла, звісно, що там не буде підписи Ушеніни. Однокімнатну квартиру у столиці мати Катерини чекала понад чверть століття. На омріяні квадратні метри одразу оформили документи, приватизували, прописалися. 5 років жили і горя не знали. А торік з'явилися невідомі і попросили звільнити житло. Цей новий власник, да, має всі підстави, щоб продати цю квартиру, не знаю, подарувати. Ми ж, в свою чергу, навіть якщо б захотіли продати, ми б цього не зробили. Як не дивно, але ми на свою квартиру накликали арешт, щоб її якось обездвижити. Вони оббігали не одну державну контору. У міліції справу розслідувати не поспішають. Не знайшли чим зарадити й у службі у справах дітей. І байдуже, що двоє неповнолітніх будь-якої миті можуть опинитися на вулиці. Що трапилося з їхньою квартирою, прояснюють ці документи. Згідно цієї реєстраційної справи було сказано, що за нашою адресою по Харківському шосе 152-533 зареєстрований власник Поліщук Андрій Валентинович. От, а коли зареєстрований? В травні 2014 року. Нас в електронному реєстрі немає. Ми зареєстровані за законодавством 2013 року, ну, до 2013 року, яке діяло, хоча його ніхто не відміняв. Околиця Чернігова. Нині тут порожньо, все поржавіло і посипалось. А колись за парканом гудів потужний чернігівський завод будматеріалів. У 2004-му саме це підприємство будувало столичну висотку, де нині живе подружжя Носенків. А це заява до суду нового власника київської квартири. 28-річний Андрій Поліщук стверджує, що інвестував у квартиру ще на етапі її будівництва у 2004-му. Тоді й зробив оплату. Правда, переплатив аж 3 тисячі. В житті такого ніхто не зробив, да? І ніхто би не віддав таких коштів. Це квартири на розрахунковий рахунок, тільки на розрахунковий рахунок. У банк і кошти перечислялись на розрахунковий рахунок. А тут які рахунки? А це якби вони пишуть, що це в касу, прибутковий касовий ордер, що це вроді би ми прийняли в касу. Пані Марія на підприємстві пропрацювала бухгалтером аж до його ліквідації. І саме її підпис начебто стоїть на договорі купівлі-продажу. Я розписувалася і стоя. Мені цей слідуватель говорив, то я говорю, навіть стоя розписувалась, то й теж не так. Отак. А
так вийшли. Це начебто ваш. Ну так, да, він зовсім не мій, бачите. Угу. Я подивилася в оборотку, чи поступали кошти такі-небудь, чи то їх вони не поступали. Ні в касу не поступали, ні на розрахунковий рахунок від Поліщука. Сам новоспечений власник у шахрайстві звинувачує керівника підприємства, нині покійного. Виявляється, в одному будинку Андрій Поліщук купив одразу 3 квартири і ще й нежитлові площі. І право на всю цю нерухомість зараз доводить в суді. Чому молодик згадав про квадратні метри майже через 10 років? Спробували спитати в адвоката. З нашого боку ніяких коментарів не буде. Якщо буде якось оприлюднена позиція або міркування іншої сторони, ми подамо скаргу до суду, що це є спроба впливу на судочинство. І в київській, і в дніпропетровських історіях зачіпки ведуть до органу, який реєстрував право власності. З 90-х цим займалося БТІ. 2010 року в країні починає діяти електронний реєстр прав на нерухоме майно. Всі операції, які відбувалися до цього, туди не занесли, бо є паперовий архів. На початку 2013-го БТІ передає свої функції Державній реєстраційній службі. А разом із повноваженнями орган мав би успадкувати й усю документацію – електронну і паперову. Десь передали, десь лише частину, десь взагалі нічого. От вам і всі можливості для шахрайств. Формально, дійсно, державний реєстратор, він повинен пересвідчитись, чи не зареєстрована, чи не належить ця квартира, яку він збирається зареєструвати, іншій особі на підставі паперових носіїв. Але є така ремарка, за умови, якщо вони є в нього. Державний реєстратор, не маючи паперових носіїв, робить вигляд, що він нічого не порушує. Новий реєстр, такий собі чистий аркуш, записує усе, що вважаєш за потрібне. У київській історії знайти крайнього важко. Жінка, яка видала Андрію Поліщуку документ на право власності, нині звільнилася. І претензій до неї у Державної реєстраційної служби немає. Не знайти і винуватців у дніпропетровській історії. Державного реєстратора на місці в робочий день немає, як і нотаріуса, котрий освятив продаж квартири у Шеніних. Натомість є його малопривітний батько. У головному ж управлінні реєстраційної служби за 2 тижні так і не знайшли часу, аби з нами зустрітися. Обмежилися відпискою. А навіщо щось пояснювати? Жити службі залишилося недовго, ще 2 місяці. Далі всі обов'язки із гріхами передадуть Міністерству юстиції. Получається, що їм краще видати ще одне свідоцтво на право власності, а потім хай от люди розбираються вже між собою і судяться. От мені цікаво от ходити по судах і доказувати, що це моя квартира. МВД, прокуратура, судді, нотаріуси, вони, як були, вони так і працюють по своїм схемам. Вони нічого не бояться. Це наша квартира, і ми будемо за неї боротися. Любов до легких грошей людей при владі та дірка в законодавстві можуть кожного з нас позбавити рідних квадратних метрів в одну мить. І всі права та документи, які їх підтверджують, коту під хвіст. Законодавець придумує правила гри. Якщо ними вчасно не скористаєтесь ви, це зроблять реєстратори та нотаріуси-шахраї. І, напевно, лави ошуканих проростатимуть новими жертвами. Уляна Дрючкова, «Дістало». Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.